Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора фракція Радикальної партії мала зустріч з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, де, крім питань бюджету, які обговорювались, ми вимагали від уряду підтримати нашу ініціативу про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Відповідний законопроект, зареєстрований мною і колегами від фракції Радикальної партії, у квітні нинішнього року, реєстраційний номер 4727. Прем'єр-міністр Гройсман пообіцяв членам нашої фракції, що уряд підтримує продовження мораторію на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Якщо уряд згоден на продовження мораторію, я вимагаю негайно, сьогодні чи завтра, поставити в парламенті відповідні законопроекти, проголосувати їх і припинити будь-які розмови про запровадження ринку земель в Україні. Не може бути ринку земель в Україні до тих пір, поки українські селяни доведені до зубожіння, 5 олігархічних сімей скуплять усю землю, а українські селяни ходитимуть батраками. Отже, якщо уряд підтримує наші вимоги на продовження мораторію, продемонструйте від слів до діла, давайте голосувати в парламенті відповідний законопроект. Наступна проблема, яку я хотів би озвучити. В Україні 500 000 пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень і яка не індексується. Хай би попробував прожити на 940 гривень той, хто їх призначав. Тому ми зареєстрували відповідний законопроект про встановлення цих пенсій на рівні не нижче прожиткового мінімуму і про їхню індексацію. Ми вимагаємо невідкладно розглянути цей законопроект, щоб 500 000 українських пенсіонерів, інвалідів першої і другої групи мали можливість отримувати хоча б мінімальні доходи для того, щоб зводити кінці з кінцями. Так само хочу нагадати, на початку цього року парламент проголосував законопроект депутатів від Радикальної партії про те, щоб жінки у 55 років мали можливість виходити на пенсію. На превеликий жаль, президент наклав вето на цей закон, парламент досі не може його подолати. Ми вимагаємо від керівництва парламенту винести на розгляд питання про подолання вето і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію. Ще один надзвичайно важливий законопроект – це забезпечення безкоштовними ліками українських пенсіонерів, які не мають можливості їх сьогодні купувати через космічні ціни на ліки. Ми зареєстрували відповідний законопроект і вимагаємо розглянути для того, щоб прийняти і дати можливість пенсіонерам отримати безплатні ліки. Дякую. Народний депутат